Добрый день, Полтава. Сегодня пятница. Традиционно узнаем, что произошло за последнюю неделю в городе. Мы в службе Полтава-водоканал сейчас находимся, в коммунальном предприятии. И с нами пообщается начальник аварийно-диспетчерской службы Сырода Игорь Николаевич. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, что было за прошедшую неделю? Значит, за минулий тиждень до аварийно-диспетчерської служби надійшло заявок щодо якості послуг з водопостачання 81 штука, з яких виконано на даний час 62 останні в роботі. Розкопок трубопроводів виконано 12 штук, витоків із колодязів ліквідовано 18 штук і замінено водопровідних мереж загальною довжиною 131 метр. По службі каналізації за минулий тиждень поступило 181 заявка, виконано 168 заявок. І на даний час проводиться аварійно-відновлення роботи на колекторі діаметром 500 мм за адресою вулиця Героїв АТО, 71Б. По заявках щодо якості води було відібрано 57 пропитної води і виконано 342 аналізи. За результатами цих досліджень вода в розподільчій мережі на об'єктах КП «Полтаводоканал» відповідає Держсанпіну. Нагадуємо, що телефон диспетчерської служби 56-96-00 працює цілодобово. По поводу на Героїв АТО, на вулиці Колектор, там уже з дорогою робота завершена чи ні? Ні, ще роботи виконуються на проїжджій частині вулиці. Тобто помінно на даний час 46 метрів погони колектору і ще десь в плані десь 23 метри стоїть. Скільки йде, ще людям прийдеться об'їжджати в даний час? Ну, я десь так точно не можу відповісти на питання, але десь мінімум 2 тижні, це точно. Вот такая неделя в Полтаводоканале. Всем хорошего настроения и хороших выходных. Спасибо. До встречи.